Нові металеві гроші. Від сьогодні Нацбанк вводить в обіг монети номіналом 1 та 2 гривні. Паперові банкноти спеціально не вилучатимуть, проте припинять друк для того, щоб поступово замінити на копійки. У Нацбанку кажуть, металеві гроші слугуватимуть до 20 років, а паперові – не довше, ніж півтора. Відтак, перехід на монети дозволить зекономити до 1 мільярда гривень. Ще одна причина – зміни дрібних – безготівковий розрахунок. Українці все частіше використовують банківські картки, а не готівку. А впродовж 2019-2020 років Нацбанк планує замінити на копійки 5 та 10 гривневі купюри. В цьому році буде викарбовано близько 140 мільйонів штук монет номіналом 1 гривня та 145 мільйонів штук монет номіналом 2 гривні, що приблизно відповідає кількості банкнот 1 і 2 гривні, які вилучаються з обігу щорічно як зношені.